Еліна Заржицька, це письменниця, драматургиня, журналістка, громадська діячка. Пані Еліно, вітаємо вас у нашій студії. Раді бачити, раді зустрічі. Добрий день. Наша з вами попередня зустріч відбулася десь орієнтовно 2 роки тому. Ми з вами про це говорили поза нашим ефіром, перед тим, як вийти до наших глядачів. Що за цей час змінилося в вашому творчому житті? Давайте з цього почнемо, а потім перейдемо до тих чудових екземплярів книжок, які ви принесли з собою. Ну, 2 роки – це великий термін. Насправді, коли ми спілкувалися 2 роки тому, я ще не мала матеріального уособлення відзнаки своєї «Золотий письменник України». От, бачите. Нарешті я її отримала, була в Києві, там така вимога, тільки в руки віддають. То 4 роки я чекала, і нарешті на книжковому королівстві в Києві – презентуючи нову книгу, я отримала саме цю відзнаку «Золотий письменник України». Тепер я все безперечно, ніхто не може нічого сказати, є доказ. З чим вас і вітаємо. До речі, поділіться, можливо, якимись, ну, не те, щоб статусними моментами, але цікавими моментами, що для письменника, для людини, яка вкладає душу, яка вкладає всю себе у свою діяльність, що для не означає отримати ось цю відзнаку. Ну, до речі, дійсно, це я пишаюся найбільше цією відзнакою. Чому? Отримати цю відзнаку може письменник наклад усіх книг проданих, якого сягає більше 100 000 примірників. Отже, для дитячого письменника це дійсно, ну, щось таке незвичайне просто. Коли Світлана Талан отримувала «Золотого письменника», ну, звичайно, там велика аудиторія. А все ж таки я пишу не для всього загалу дітей. Це тільки певна вікова категорія. Більшість моїх книжок – це для дітей від 7 до 12 років. Тому розумієте самі, що таке означає знати, що твоїх книг купили більше 100 000 примірників. Ну і плюс це, звичайно, перемога в надзвичайно престижному нашому літературному конкурсі «Коронація слова». А розкажіть ваші відчуття, що ви відчували в той момент? Коли отримувала коронацію, так. Ну, коронацію вже це давно, перша коронація взагалі була в 12-му році, це моє китеня, отримала цикл 6 книжок, його розкупили дуже швидко, його навіть поцупили наші сусіди, бо було перекладено його різними мовами, отже, російською, вибачте, вони скористалися тим, забрали собі, ну, ми нічого не могли юридично зробити, навіть, але я бачила в інтернеті, що вона там розповсюджується. От. А друга книжка була, яка отримала коронацію, це спільно з моєю колежанкою Ольгою Рєпіною, це дорослий роман «Убити антиципатора». То, звичайно, теж було дуже приємно. Вибір, номінація така була, вибір видавця. Тому ми одразу отримали готову книжку вже, уявіть це. Я зараз от передивляюся інформацію, знайшов про те, що окремі ваші твори увійшли до оновленої шкільної програми з вивчення української літератури за 7 клас. І я зараз от сидю і прораховую, значить, в мене малий через 2 роки буде вчити і читати ваші твори. І це дуже круто. Про козаків. Про козаків. О, бачите як. А з чим сьогодні прийшли, що презентуєте, про що, і за що буду давати наступну? І коронацію, і золотого письменника. Дуже хіба що. Ой, діамантовий письменник. Це книжка, от, чи бачать небеса котів? Ну, така шокуюча трішечки назва. А от я зараз так, теж, я от зараз трошки починаю продумувати, і тоді розкривайте, от, чому. Це унікальна книжка, насправді, таких більше в Україні немає. Чому? Це так звана спільна повість, причому назву ми вигадали вдвох з Ольгою Палєвіною, письменницею з Кропивниччини. Це
спільна повість, тому що написана вона 36 авторами, але вона одна, одна єдина повість. Це не збірка оповідань, це повість, це фрагменти, які були вмонтовані в загальний текст. А як це відбувалося? І чия ідея? Як виникла така? Ну, 36 авторів сидять в різних куточках, наскільки я розумію, України. І загальну спільну тему, фабулу, дії і так далі, все це прописують? Як у цей процес тоді? Тут розказуєте? Треба починати з того, що як виникла взагалі ця ідея. Ми вдвох з Ольгою прописані як автори ідеї. Чому? Ця тема надійшла мені після того, як ракета втрапила в будинок житловий на житловому масиві «Перемога». Там загинули син і невістка моєї колежанки, з якою багато років працювала. Знаєте, дуже було важко. І коли Ольга мені пропонувала щось зробити спільне, ну, у нас вже був досвід працювати, бо минулого року вийшла так книжечка для дітей «Таємниці старого горіха». Ну, це повість теж от єдина, але 20 авторів там писали. Це про те, як хлопці там поїхали на канікули на літні до дідуся, як зібралася вся родина, як вони там один одному розказували про свої пригоди, про щось таке значне, що відбувалося в їх житті. От ми теж його поєднали, і вийшла така книжечка. Ну, хотілося трішечки психологічно розвантажити наших дітей, які зараз живуть в таких умовах жахливих, психологічних, я маю на увазі. От. І Ольга постійно просила, давай ще щось зробимо, давай тоді було село, давай зараз буде місто, давай щось таке. От. А тут, коли це сталося, я й сказала, що, можливо, про місто треба писати в іншому ключі. І ми написали саме, от, вирішили писати саме про це. Розподілили. Кожному автору запропонували писати про якусь квартиру. Ну, звичайно, публіцистично ми не планували це робити, розпитувати людину, яка тільки що пережила такий жах. Це було б якось некоректно. Та й взагалі автори живуть в різних кінцях України. Спочатку ми планували писати саме про Дніпро. Але потім, коли почали ці удари, ну і Харків постраждав спочатку, Київ. Тобто в кожному місті було щось таке, якесь горе для багатьох людей, бо загинули їх рідні, знайомі і таке інше. От, і ми вирішили зняти назву з міста, просто місто. Ну, а будинок, ну, спойлер роблю, Ольга вирішила оживити. І цей будинок дуже дбає про людей, які там живуть у нього в під'їздах. Спочатку були різні ідеї. Ну, от, наприклад, я пропонувала писати про ракету, яка летить. Ну, вирішили зняти, але в мене залишилася прекрасна новела теж, яку я назвала «Ліжко для ракети». Чомусь автори, які писали, писали от, ну, часто дуже, писали і от серед того, хто живе в цій квартирі, був кіт. Кішка, кіт. І якось так почали коли збирати це вже, дивимось, ну, дуже багато котів. Ну, і ще ввели там теж кішка, починається з кішки, яку викинули, ну, хтось їхав і залишили. І вже коли сталося так, що треба було вигадувати назву, от у мене, наприклад, з назвами дуже погано, дуже важко, щоб таке щось цікаве вигадати. Але от одразу ця назва мені прийшла. Ну, вона була трішечки довша. Я запропонувала назвати «Чи бачать коти небеса, чи бачать небеса котів». Ольга там до десятка майже назв запропонувала. І тут ми побачили, видавництво «Богдан» в Тернополі проводить конкурс різних рукописів. І я вирішила, що спробуємо відправити. Ольга не вірила насправді. От, я відправила. І тут з нами одразу практично зв'язуються, пропонують працювати. От редактор на нас вийшла, ми почали правити, вичитувати текст.
От, потім з назвою. Кажуть, ну от оця назва нам подобається, але вона задовга для книжки. Ну і зняли одну частину, залишили тільки оцю. Ну вони дійсно були вражені. Так і редактор одразу після першої чіткої написала, що ну дуже цікава ідея, прекрасно так все вигадано. Отже, ми вирішили, що ця назва залишиться. Тобто, фактично, 36 авторів, які брали участь у створенні цієї книги, і фактично, можливо, 36 якихось локацій і квартир, да? Під'їзд. І живуть різні-різні люди. Там родина, там хтось один, хтось поїхав. Навіть про пусту квартиру є, до речі, одне оповідання. От. Ну, звичайно, песиків теж є. На одній презентації, яка відбулася у нас в Києві, от з першою цією книгою, перша сама презентація, мене запитали, а які ще тваринки там є? Я ж розгубилася, знаєте. Якось вже настільки ми зосередилися на котах, але ну, там десь хом'як пробігав. Але три песика, а котів дуже багато. А, чи не думаєте ви, чи є, можливо, побоювання того, що ті теми, які піднімаються і про що пишеться, і зв'язок, може не дати поштовху для розповсюдження і популяризації цієї книги? Навпаки. Ви знаєте, ми вважаємо, той, хто читав вже, одразу перша думка – це треба залишити цю книгу для історії. Бо це дійсно історично вірна просто. Там і про волонтерів описано, про кого завгодно, я ж кажу. І тут ну, те, що відбувається зараз, це правдива картина. Дійсно, при тому, що трішечки фантастики, так, трішечки містики, але там дійсно те, що відбувається зараз. Чому я так кажу? Дивіться, коли на перемозі ми дивилися, спостерігали за врятованими людьми, є фотографія, ванна біла дуже, біля неї сидить дівчина, обіймає кота. Можливо, ви пам'ятаєте навіть. Вона така яскрава була, що Ольга одразу мені каже, ой, я про цю дівчину напишу. Тоді я ще не знала. Ну, а потім якось я теж потоваришувала з волонтерами, які допомагають тваринам. І ось що вони мені розповіли. Я у них в приміщенні побачила колесо, яке таке, ну, для котів спеціально, щоб вони бігали. А там дивлюся, у мене зір ще не дуже гарний. І щось там, якась табличка, підійшла ближче, кажу, що це за табличка. І вони мені розказали історію таку, теж дуже сумна. Там на табличці було написано пам'яті Наталії та Максима, їх кота Річарда. З'ясувалося, що ці волонтери саме тоді загинули під час цього удару. Це залишилася їх донька біля ванни, це вона була, і ще з однією кішкою. Я просто питала ну, дозволу, чи можна мені про це розказувати. Ну, я не називаю прізвищ, тому дали дозвіл. Дівчину по-іншому зовуть, в оповіданні вона Ліза. Ми не тільки пам'ятаємо, наша знімальна група одна із першої була саме там на місці трагедії. Можна взяти, попросити вашу книжку, я її от ще так, раз покажу. І потримаю, тому що обкладинка. Так, дуже гарна. Як ви дизайн цей? Домурах. Просто домурах, розумієте? Якщо зараз видасться режисера. З художником ми про це говорили, він зі мною спілкувався. Ну, я технічний бік всього цього виконання, то я відповідала. До речі, кожен фрагмент, і там є на кожен фрагмент малюнок. Надзвичайно. Теж я перевіряла, чи відповідає дійсності, от уявіть. І там, де я побачила не те, я говорила і переробляли. Все-таки, от як не крути, для дорослих книжка чи... Це для широкого загалу, я можу сказати так, і для юні теж, для старшокласників, для студентів, для людей похилого віку, для, ну, звичайно, для маленьких, ну, це важко. Можливо, там один чи два оповідання можна прочитати разом з дитиною 5-6 класу. Ну, вона важка все ж таки. Нібито такого нічого немає, бо ми просили авторів залишитися на фразі, зупинитися. І тут прозвучала сирена.
Але ну, не всі. Ви розумієте, важко писати. Все ж таки, дехто відмовлявся взагалі, казав, що дуже важка тема. Дехто відмовлявся, написав по-іншому. Ми кажемо, воно не вмонтовується в сюжет. Ну, тоді нехай залишається це оповідання, я більше не буду писати, це дійсно важко. А я вже от наприкінці писала, я хотіла зовсім про інше, але так сталося, нам вже треба було поєднати всі ці тексти в один. І тому мій герой там поєднується, тому що спілкується з різними мешканцями будинку, або ще, ну там по-різному, не буду відкривати вам таємницю, бо там дуже, там дуже багато, правда. Наш голова Фідель Сухоніс, який теж надав своє оповідання сюди, взагалі настільки мене здивував. Ну, я розумію, що він дуже широко ерудована людина, причому з такими демократичними поглядами. Тому він підняв теж таку тему окремо, яку можна дійсно окремо обговорювати. Це стосунки між чоловіками. Так, дійсно. Скажіть, будь ласка... Від нашої області 8 письменників плюс я. 8 письмен з нашої, а чи є? Ну, тобто 9. Чи є, звичайно, що перелік тих? Так, зміст там, де наприкінці. А, в кінці. Ми спеціально не давали біля кожного розділу для того, щоб не перебивати це. Тобто в кінці кожен може зрозуміти, хто що писав. Харків, Львів, Кропивницький, Одеса. Так, так. Запоріжжя. Дуже цікаво. Слухайте, ну, насправді, як на мене, це, ну, дійсно, така унікальна річ, вперше таке В тематиці такого немає, от книжок таких немає. Які відгуки? Прекрасні. Навіть я не сподівалася, на презентації в Києві директор видавництва вийшов, він настільки схвалював цю книжку, настільки говорив про неї гарно. Я не сподівалася, ви знаєте, видавці, вони такі суворі люди, тим більше хвалити свою книжку перед письменниками, які брали участь в її створенні, це ж означає брати на себе якісь зобов'язання. А тут він сказав, що він готовий з нами надалі спілкуватися. І працювати. Чи є, можливо, пропустив я трошки зараз, от основна така, знаєте, мета, яку ви хотіли досягти, створивши саме цю річ? От що хотіли донести до читача? Чи є якась спільна на всіх авторів те, що от ви узгоджували, що читач має зрозуміти, отримати, зробити якісь певні висновки. Були такі моменти? Чи це історії кожного свої? Ні, ви знаєте, все одно, ну, там немає таких повчань відвертих, зовсім немає. Але від того, що ти читаєш, ти починаєш розуміти, що ну, це жах, який, ну, ми не сподівалися, що він відбудеться. Ми сподіваємось, що такого більше не буде. Ми сподіваємось на те, що наша країна залишиться вільною, що вона переможе і вибере собі свободу. А що там далі вже залежить від того, як будуть зростати ті, про кого теж підлітки, про яких ми теж написали. От, і вони теж мають потім будувати вже відновлювати нашу країну. Це справжній твір мистецтва. От я його потримав у руках, це відчувається. Відчувається, наскільки воно вкладено туди, починаючи від найменших дрібниць. І відкриваєш його, то одразу... Від кожного автора там шматочок душі. Розумієте, коли одна з авторок піднялася і почала розказувати, що вона теж писала про доньку, яка померла, наприклад. Ну, ви розумієте, як мали реагувати на це слухачі. А вже є у продажу в бібліотеках, так, де можна знаходити? Звичайно, у продажу запросто. На сайті видавництва «Богдан Тернопіль». Можна, перед замовлення було дешевше навіть. От у кожного автора є можливість теж запропонувати вам. Я вже подарувала нашим бібліотекам обласним. Сподіваюсь, ми теж зробимо презентацію. Завтра презентація в політесі, який я закінчила благополучно багато років тому. Вони перші запросили на презентацію.
Дуже цікаві історії. Знаємо, що ще є одна цікава історія і книжечка у вас сьогодні з собою. Це одна з багатьох, насправді, бо ми багато років вже, це от особистий мій проєкт, волонтерський такий. Я знаю, що не всі можуть дозволити собі купувати книжки, вони дорогі зараз. Але я почала створювати електронні книжки. Я запрошую теж колег з усієї України. Це збірники тематичні. У нас є вже і абетка професій, мами просять пам'ятати основи безпеки життєдіяльності. Йому 13 іменала про дитинство Тараса Григоровича Шевченка, причому з цікавого такого боку. Я не хотіла, щоб його так виставляли суворим дядьком, а там і фантастичні, і казкові історії про його дитинство. От, це електронні книжки, їх багато там. Потім цілий цикл ми зробили, вони змінили світ. «Крізь час і простір», тобто це про видатних людей. Там є і видатні композитори, і видатні фізики, видатні історики, видатні письменники, видатні жінки України. Те, що вчитель може використовувати в праці в своїй, в роботі з дітьми. От, там є про Голодомор, є про розстріляне відродження. Вони частково публіцистичні, частково з літературною частиною. Все це можна безкоштовно, абсолютно скачувати з сайтів наших обласних бібліотек. Це Дніпропетровська обласна бібліотека для дітей, Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді. Вони допомагають мені у створенні цих електронних книжок. Це шалена робота. Звідки, як виникають якісь певні ідеї, теми в той чи інший момент от вашого творчого життя? Ну, ми розуміємо, що це охопити. От ви зараз просто це перелічуєте. Знаєте, як ну от просто перераховуєш, а за кожним із ваших слів стоїть величезна робота, книга. Видати, написати, надрукувати, відредагувати, придумати, упорядкувати. Ну, це просто... Упорядковувати легше, ніж от так поєднувати. Чому я от про цю книжечку хотіла сказати? Це одна з останніх, теж вона закінчувався ковід, починалася війна. До мене звернулася бібліотекарка зі Львова і питає, у вас є щось про песиків, кажу, от про песиків я ще не писала. Але буде, якщо треба, давай зробимо. І я звернулася теж до колег. Тут і тексти про зові, і віршики є. От. І ми зібрали такий збірничок про песиків. Теж от назва, дуже довго думала. Як, що маю, як придумати, да? Ну так, ну і якось так, Pangav is UA. Wow. І раджуся зі своєю колежанкою, письменницею з Кам'янського, Машою Дружко. От Марійка, кажу, от уяви, як тобі така назва? Через 2 години вона мені телефонує, каже, ви мене надихнули. Вона написала віршик про пана Гава. Так що це тут, і можна сказати, що це програмний такий віршик на назву цієї книжки. Звичайно, завжди в оформленні книжки я залучаю дітей. Це не професійні художники, це просто дітки. Теж з усіх частин нашої України. Ну, Львів постарався, бібліотека пропонувала своїм читачам малювати. Ми тут пропонували. Яких песиків ви знаєте, намалюйте, будь ласка. І от, ну, ми зробили електронну книжку, але змогли зробити от паперовий варіант, тому от саме в такому ключі воно і вийшло. Скажіть, будь ласка, от все-таки не дарма говорять про те, що усталена фраза, яку ми знаємо і пам'ятаємо ще дуже і дуже давно, як корабель назвеш, так він і попливе. От важливість назви для друкованого твору або от написано. Наскільки це дійсно працює? Дійсно працює. Як назвеш, воно так і буде читатися. Хтось зацікавився назвою, але тут треба про відповідність говорити, тому що намальовано на обкладинці і тому що в назві йдеться. Я завжди розказую і молодим письменникам про це.
Це дуже важливо. Чому колись, ну, у нас, я ще молода зовсім була, дуже любила фантастику, її було мало. І тут я якось йду на цей книжковий ринок і дивлюся, така книжка, ох, такий страшенний дракон, і на ньому сидить дівчина така гарна, красива. Я так зацікавилася, думаю, о, це про драконів, мабуть. Слухайте, я взяла цю книжку, а там зовсім не було ні драконів, ні красивої дівчини. Якась нецікава була книжка, тому я розчарувалася дуже, і я дуже до цього уважно ставлюся, от особисто до своїх книжок. Я завжди, я дуже рада, що видавництва, з якими я співпрацюю, завжди радяться. А от як ви дивитися на те, щоб ми те зробили. Це дуже приємно і насправді це сприяє. А давайте поговоримо про майбутнє. Які у вас плани? Чи пишете ви ще зараз саме щось? А от ви знаєте, як письменник теж, я дуже забобонна. От як тільки починаєш говорити про щось, те, що ти робиш, що плануєш, воно не збувається. Ага. І це не я одна така. У нас такий є дуже шановний романіст, і він теж дуже багато мені розказував, так не тільки мені, він на загал виступає десь, розказав, я зараз пишу роман, і то. Ви знаєте, і так воно затяглося в нього, він мені вже каже, ти знаєш, зря сказав, краще б промовчав, бо щось воно не пишеться. Я кажу, а я про те й кажу. Я ніколи не кажу про те, що я роблю. Я можу розказати, що воно вже закінчено, от воно вже ось готово, воно є. І ось воно є. Тому я презентую зараз котів і ніяк інакше. І пан Гав. Тож, ну, пан Гав, він вже трішечки застарів. Але коти дуже коти цікаво. Ми радимо. Насправді, от дійсно, послухайте наших порад, обов'язково спробуйте знайти і почитати це про наше сьогодення, це про наше життя. Тим паче, що це унікальна річ, яку писали 36 авторів з різних куточків України, вкладали туди свою душу і свою майстерність. Тим паче, що це, ну, насправді дуже актуально. Пані Еліно, тоді ми не будемо з вами говорити про те, що ви пишете наразі, до чого готуєтеся, то ми з вами заздалегідь домовимося про те, що такі зустрічі, як сьогодні, через певний час, коли будуть нові досягнення, нові книжки, нові твори і презентації, ми з вами продовжимо обов'язково зустрічатися і розказувати нашим глядачам і людям, що треба робити, що треба читати, яка українська література сучасна є наразі, яка є цікавою, яка є класною, і вона точно заслуговує на їхню увагу. Точно. Наостанок від вас декілька слів нашим глядачам сьогодні. Я сподіваюся, що нарешті в нашій країні запанує мир, бо перемога буде за нами. Ми всі працюємо над цим. Ну, хтось зі зброєю, а хтось словом, як наші письменники, вони дійсно дуже багато для цього роблять. Тим більше, що багато письменників теж пішло зі зброєю захищати Україну. Я дуже цим пишаюся. Мій син зараз теж. От. Тому я бажаю вам читати побільше. Ну, це дійсно допомагає вижити, коли ти в емоціях разом з автором проходиш якісь певні моменти, то можливо жити легше і відчувати всі тяготи цього життя, то можливо теж легше за допомогою книги. Можливо, в книзі це буде друг знайдений, якийсь там порадник, який допоможе в чомусь. Пані Ліно, дякуємо вам за ваші слова, дякуємо за те, що ви робите, друзі. І ми нагадаємо, що сьогодні спілкувалися в ефірі з письменницею, драматургинею, журналісткою, громадською діячкою Еліна Заржицька. Подивилися, дізналися про нові речі, нові твори. Ми вам надзвичайно вдячні і чекаємо обов'язково нових і подальших зустрічей. Спасибі вам велике. З радістю. Навзаєм.